Всім привіт, у мікрофона InScreen, і я сьогодні буду перший раз грати в BioShock Remastered. Я обичну частину не грав, та я взагалі цю гру на халяву забрав, мабуть, як більшість з вас в Epic Games. Скачав якийсь українізатор, я надіюсь, вірусні, я собі зараз не накачав місце з ним. Тут, я так понял, тільки переведений текст. Тобто, ну, субтітри, тут немає озвучки. Я знаю, що є там руська озвучка, але мені впадло було її шукати, тому що там, наскільки я знаю, треба ставити спочатку текст, потім ще озвучку, це трошки довше. Коротше, десь без всякої вірусні. Тут трошки максимально. Трошки мені подобається настройка в плані звука. Тобто, налаштування було задіяне після презентації гри. Тобто, щоб настроїти звук, мені треба перезапускати гру. Я не розумію, нафіга. Окей, нова гра. Це, наверное, не буде проходження, я просто один раз це граю, і далі я собі зайде, буду грати, потім знімати проходження, ну, камон, я думаю, щось ніхто дивитися не буде, хоча це гра 18 року. Ну, побачу, хоча в мене відоси на ютубі, що взагалі не залітають. Налишуйте, будь ласка, щоб темно-сіре вікно було чітко видно на чорному тлі. Темно-сіре вікно, десь темно-сіре вікно, боже. Похоже, що нічого не міняється. Боже. Боже, темно-сіре вікно було чітко. Да, як завжди, в начало, я вже щось не розумію. Боже, темно-сіре вікно, а де темно-сіре вікно? Я хз, коротше, хай буде так. Ви обрієте, він скажете, легкий, який не грав у стрілялки, середній, досвідчений гравець. Не надіюсь, качественний перевод, важкий. Давайте середній, середній сложиться. Так, я взагалі не представляю, що представляє себе ця гра, я, опять же, ніколи не грав в неї. Так, у нас якась катсцена. Я навіть сподіваюся, записалося без лагів, тому що якщо з лагами, це трендець. Там ще дорожка похириться, це капець. Просто настройки графіки, як такових їх немає. Субтитри, де? Де субтитри? Клас. Я не можу, щоб ви розуміли, що зайти в меню, тому що це де катсцена. Ну, субтитрів у нас немає. Меню у нас переведено, субтитрів немає. Ну, вони мають бути. Коротше, зараз побачимо, може там вони ще з'являться. Так, музика вроді як виключена, надіюсь, не буде ніякої там музики, щоб авторських прав у нас не було. Надіюсь, мікрофон це хорошо записує. Я тут вроді як пофіксив цю хуйню. Пофіксив хуйню, каже, і не об'яснив, яка хуйня. Та там що просто був? А, понятно. Так, BioShock Infinity. Боже, BioShock Infinity. Я б'я тільки BioShock скачав. Що я BioShock Remastered зіграю. Ну да. Ні, це BioShock Remastered, стопе, все правильно. Все попутав, блядь. Так, я десь в воді плаваю. Тут якийсь повний трендец. Мені трошки вже не подобаються настройки цієї гри, по тій причині, що ти не можеш конкретно створити графіку. І в мене ще вірято з того, що записи з лагами дуже велика. Ну от ще раз, налаштування, графіки, і тут нема, ну типа... Середнє, високо, типа фіг знає. Вот, налаштування звуку. Ні, стоп, налаштування гри. Вот, субтитри діалогів. Все, я включив. Вимкнути крут камери, я не знаю, що застосувати, що все має бути. Бля, графіка сильна, звісно. Надіюсь, все буде хорошо записано. Так, ми десь ступилися. Я точно BioShock скачав. Надіюсь, да. Нам кудись треба плести, я не можу назад нирнути, либо я просто не знаю потрібної клавіші. Там, кстати, звук, наверное, ще громкий буде, потому что я кажу, що перезаходити просто, щоб налаштувати все. Налаштував звук собі. Тут якийсь самоліт, який втопився. Ой, я чувствую, буде багато лагів. Ой, я чувствую, що я нікуди це не викладу. Так. У нас наконец-то є сходи. Давайте по них піднімемось. Я так понимаю, нам всередину треба. Темно, ніфіга не видно. Так, нас хтось закрив. Ні богів, ні королів, тільки людина. Інтересно. Що написано? Вислів Ендрю Райана. А можна було це перевести? In what country is people like me? Коротше, я міг би це щось перевести, але я не хочу. Я так понимаю, нам наниз треба. Ні, графіка прикольна, но вопрос, що я не можу конкретно влаштувати. Типа там середньо, висока. Це дуже важливо, як для мене. Тому що якщо ще все з лагом буде, то це капець. Так, ну нам всередину, вже на рычажок. Нажимаємо на нього.
И мы куда-то спускаемся, я так понимаю. Пока что игра мне интересна. Я знаю, говорю дальше. Ну, все, что я пока что понял, то, что мы втопились. И сейчас куда-то спускаемся на непонятному напрямку. Якийсь малюнок. Fire at you. Fingertips. Я Ендрю Райан і прийшов, щоб запитати вас, хіба немає права людини на те, що заробляє в поті чала свого? Чо? Я ахуєнно читаю, правда? Це так, ні, кажуть нам у Вашингтоні, все належить бідним, ні, кажуть у Ватикані, все належить Богові, ні, кажуть у Москві, це належить усім. Я відкинув у ці відповіді, замість них я обрав щось інше. Я обрав неможливе, я обрав захват. Тут ще лік, якусь фігню мені втирає Ендрю Райан. Я поки нічого не розумію, якийсь город під водою, що ли? Місто, де художник не боїться цензура, може цензури, де велике не обмежено малим, де вченого не стискує святенська мораль. Завхід може стати і вашим містом також. Побачиш, скільки я собі перевод. Це я? Да? Точно? Якийсь робот. Я не дуже люблю тематику ігор з роботами, но... Мені кажеться, буде прикольно. Атлас, але маяк горить, я пекельний вогонь. Схоже, там літак розбився. Джоні, ми посередині Атлантики, як могло? Не знаю, краще чекай звідти. Мутанти на підході. А, це за Атланта, типа? Ну, типа, є ж загублене місто під водою. Жартую, звідки тобі знати, що хтось сюди йде? Тому що спускається батисфера, отже, нас невдовзі будуть гості. Якісь типи розговарюють чисто під водою. Так, у нас опять загрузка. Так, Джонні, ще хвилинку, батисфера піднімається. Атос, Джонні, тут повсюду увімкнулися сирени, давай швидше. Вибачте, пані, я не хотів заважати, не чіпайте мене. Відпустіть мене, залиши собі мою зброю. Що відбувається? Офігеть. Єбать. Там челіка вбили. Мутант-самка. Невже новенький? Новенький. Єбать, що тебе з головою? Звуки напруженої роботи. Слышу, так проводиться. Прикладається. Ай-яй-яй, спешок, дуже багато спешок. Мене щас, походу, вб'ють. Вже. Я можу ходити, подожди, я можу ходити. Не будете взяти короткохвильову рацію, чи що? Я не встиг прочитати. Подожди, що я міг взяти? Во, бачу. Рація взяти. Не знаю, як ти виживаєш у катастрофі, але я взагалі не любитель задавати питання привидам. Я Атлас, і моє завдання зберегти тобі життя. А тепер вперед, нам потрібно піднятися вище. Давай, Атлас, пішли. Нове завдання піднятися вище. Вдихни на повні груди і виходь з батисфери, я не дам тобі загинути. Тут є сундук, його можу відкрити? Нам потрібно вимити її з укриття, але для цього ти повинен мені довіритися. Крут камера. Я не знаю, куди мені йти. Наверно, кудись сюди, там щось було написано. Що написано? Ми не належимо Райану. Там написано. Я дістану тебе. Ну, попробуй. Може, тебе і вийде. Бля, я точно нормальну яркість настроїв, бо щось дуже темно, прям трындєз. Ще трохи, ну що, подобається стрічка? Чого? Боже, куди йти? Дуже темна гра, походу я хірово настрою. Будь ласка, чи не пошукаєш лома, або щось схоже на нього. Ці прокляті мутанти замкнули Джонні перш ніж кляті мутанти. Кляті мутанти. Увага!
Увага всім батисферам, переміщення заборонені. Що таке батисфера? На S присісти? Ну, я сюди не можу прийти. Я так пишу, то по-любому сюди надо. F, мішка, не робе. Бля, я походу з яркості що проїбався, либо ігра сама по собі така темна. А, ну мені надо лом знайти. Вже може трохи яркості додати? Це прям трендець. Рівень складності, адаптивне тренування, так, переклад. Вже, налаштування графіки може, де яскравість? Розширення, масштаб, де яскравість? Оперний театр. Керування. А все, раз настрою більше не можна? Класно. Ну, я не бачу та яскравості. Окей. А, я не йшов лом. Це гаечний ключ, но... Ну, в принципі, можна все розбити. Тут якесь вогонь... І куди? Давай! Якийсь мутант. Вже що? Обшукати? Давай. Ін-ін'єкція, аптечка. Як взяти? Беремо все. У вас аптечка, якщо його спрямати, використовувати аптечку лікування, нажміть F. Так, нам сюди надо. Керування дверима. Там хтось щось говорить, но... Немає субтитрів. Так, шніру, це не щось важливе. Сад збирачів. Щось таке. Електрозаряд. Накопичить енергію. Якась фігня. Чисто чел знайшов щось і фігачив собі в руку. Спокійно, твій генетичний код зараз перепрограмовується. Тобі тому стій не ворушись, все буде добре. Ну, я не впевнений, що все буде добре. Ну, то таке. Мутант 1. У цієї рибки такий вигляд, немов її щойно віддавили хвостик. Цікаво, у нього ще залишиться хоч трохи Адаму? Адаму? Якісь мутанти. Чуєш? Ходімо. Коротше, поки я нічого не розумію. Тільки то, що ми розбилися і попали кудись. Якесь підводне місто. Та ти просто слабак. Ця рибка навіть не гідна того, щоб згадувати її великому комусь там. Боягуз і завжди таким був. І залізним татусем тобі буде не краще, рибко. Рибка, я не рибка. Сам та рибка. Чуєш, карася. А це ще що таке? Що це за велика фігня? А це ця штука на заставці, по-моєму, була. А це є велике татусь? Маленька сестричка. Подивися, містере Бабблс, це Янгол. Я бачу світло з його живота. Зачекай, він ще дихає. Все добре, він недовзі стане Янголом. Да, це челік заставки. Єбать, що за кукла страшна. А можна мені пограти? Я, звісно, люблю катсцени, но мені хочеться побігати, там, пострілятись, ля-ля. З тобою все гаразд, хлопче. Коли приймаєш плазміди вперше, це збиває з ніг. Але зате тепер саме час лізти в бійку, чи не так? О, да, давай, чувак. Використай плазмід. А, це, типа, наша зброя. Так, я поняв, як відкривати штуки. Да, це якесь, короче, місто під водою. І мене щас явно затопить. Подожди. Треба кудись сюди, я так понімаю. Через воду нічого не видно. Щось таке. Електрозаряд. А, це я на щів щось відкрив. Це походу мій інвентар. От я гайковий ключ і електрозаряд. Просто я думав, що на щів бігти, но походу, що ні. Странно, на щів то бачно бігти, а я точно не можу швидко ходити. Фіг його знаю. Так, риба. У нас є аж три варіанти, куди можна піти. Айрлок актів. Айрлок актів. У нас тут закрито, тобто нам по-любому треба сюди спускатися. Там, по-моєму, хтось у нас є. Цигарки. Сигарети відновлюють ЄВУ за рахунок здоров'я. Картопляні чіпси. Чіпси відновили невелику кількість здоров'я. А, ну це просто монохілки восстановлювати. Чувак, ти хто? Труп. А, це труп. Обшукати. Що в нього є аптечка?
і якась штука, яка не знаю, не запомню для чого вона. Вино Аркадія. Окей, для чого це? Ну, щоб пити, наверное, правильно? Пляшка вина відновить невелику частину здоров'я, але забере невелику кількість ЄВІ, наверное, правильно. ЄВІ. Як інші продукти та напої, воно вживається одразу по знаходженні. А. Окей. Я понял, у мене так то була повна хілка. Ну ладно. Ей, то хтось прибіг. Мутанти, подві зусилля. Першу річ почали їм дави. Удар на 1-2. Пам'ятаю, удар на 1-2. Хто говорить? 1-2. А, то есть його може цим током пизданути, а потім лом зафігачити. Активувати вже. F1. Що таке F1? Шукати аптечка. Що робить F1? Фіг знає, я нажав, нічого не про... І зайшло. Крут камера. Що це? Що це таке? Якщо вас бив мешканець захвату, ви будете відроджені в останній круткамері, яку ви відвідали. У вас буде відновлено невелика кількість здоров'я і принаймні трохи ЄВІ. Круткамери працюють автоматично, немає необхідності використовувати або активувати їх. А, все по себе зона. Я можу це зламати? Добити з нерухомого врага, ворога. Так він же ж вроді і так мертвий, ні? Подожди, а куди мені треба йти? Типа, я не дуже понімаю. А, все, відкривається. А як цю штуку взяти? F1? Да, F1. На F1 сфігачити чисто, і потім може ловом добивати його. А, ну або... А, ну може на праву кнопку мишки ще, в принципі, заходити. Боже, я хочу переключитися. Так, там хтось говорить. Єбать. Єбать! Боже. Тихо-тихо, надо бити, поки він знерухомлений. Я вибрав середню сложність, я собі нагадую це. Так що, в принципі, особо важко не має бути. Так, тут у нас ліфт, він у нас поламаний. Що написано? Вибачте за пил. Да тут не пил, тут повний, вибачте, піздець. Так, все, ми зайшли в ліфт, тут у нас він працює, ми зараз кудись піднімемось. Блін, покажу, і гра мені максимально нравиться, типа фіг знає. Атлас, послухай, у мене родина, мені потрібно витягнути їх звідси, але мутанти відрізали їх від мене. Якщо зумієш відшукати їх у даруках Нептуна, тоді можливо. А, ну це коротше, да, типа, город під водою. Я знаю, зараз ти, мать, відчуваєш себе найнещасніше людиною у світі, але ти моя єдина дія на те, щоб знову побачити дружину та дитину. Відправляюся в дарунки Нептуна, знайди там мою родину, благаю. Ну, я попробую, Атласьонок. Коли твого татуся поховають, мама тебе продасть на вагу, а коли й мати загинути, злишся наодинці, коли ти будеш один, нікому буде проспівати тобі цю пісню. Тому цсс, мамо. Що, блядь? Я не хочу туди йти. Я бачу, що ця штучка, стрілочка туди показана, то якийсь ще на добру пам'ять. То щось можна було взяти. А, аптечка. Боже, а як відкрити інвентар? Це шіф, да? Ні, це не то. Просто не об'яснили, що обучення не було. Ладно, йдемо сюди. А, ця. Я просто не був впевнений, чи треба її фігачити, но походу, чи треба вийти зброю та вистрілити, щоб вивити зброю ворога. У мене немає оружия. Плазміди все змінили. Вони знищували наш розум і наше тіло. Ми не могли цьому протистояти. Кращі друзі бували один одного. Дітей душили в колисці. Все місто збожеволіло. Офігеть. О, револьвер. Клас. Та блін, я забуваю, що тут. Коротше, треба розібратися з управлінням, трошки не привик. Так, коктейльний бар. Коктейльний бар. Походимо з револьвером. Ресторан Кашмір. Так, трошки носа прошморкав собі, а то щось трошки заложило. Денс. Подіум у нас, коротше, знизу. Ну, я так розумію, нам на низ треба. Я не знаю, чи можна бігати. Давайте зараз це, кстати, подивлюся, тому що це дуже інтересно. Керування. Вихід з цього екрану перед втрати ваше влаштування. Продовжити? Так. Рухи з перед, крок про, стрибнути, присісти.
То не можна бігти? Рух, спорядження різне. Зламати аптечка на F. То не можна бігати, походу, да? Або я щось путаю. Привіт, я вся така чудова, іде виж, ніхто мене тепер не захоче. Може, тут туалет? Унітаз? Можна використовувати унітаз? Дірка в стіні вбиральні. Новий запис. Аго, Брендо, ти не хочеш мені пояснити, чому я тебе тут вже 3 тижні в сні вбиральні. А, чому вбиральні дірка? Коротше, блять, прочитай як придурок. Коротше, сорян. А чого такий звук револьвера тих? У мене багато цих ін'єкцій, це скоріше все ці ін'єкції треба для того, щоб заряджати цю електричну штуку. Тут ще хтось говорить. Я просто так пройдуся, вдруг тут є якийсь лут. А, обережний, будь ласка, опусти зброю на секунду. Добре. Хоча я не хотів би цього робити, звісно. Думаєш, там дитина? Не обдурюй себе, вона тепер одна із сестричок. Хтось прийшов і перетворив чарівну дівчинку в монстра. Те, що ти вважав добром і злом, там на поверхні. Що тут происходит просто? Тут у захваті немає жодного змісту. Ці сестрички носі Адаму. Якого Адам? АДМУ, може? Генетичного матеріалу, на якому тримається все у захваті. Всі його бажають, всі мені необхідні. Трошки не дуже мені кажуть за качественний перевод, хоча хуй знає. Точно не можна бігати? По-моєму, не можна. А, я не можу взяти зброю в руки. О, це дівчинка. Єбать, що з лицями просто. Так, я все маю наблюдати. Офігеть. Чел розізлився. А, ну ця дівчинка дружить з цим чуваком. Цей чувак щось його зафігачить. Клас. Нормальна м'ясорубка, в принципі, зашибись. Мені подобається. Головне, щоб він мене не побачив. А мені, походу, зараз вікно розіб'є. Ну да. Атлас, це великий татусь. Вона збирає оцю штуку, він її охороняє. Ага, це наш головний бос, з яким нам придеться битися. Замок. В принципі, я можу отак зробити, да? Чи я не можу полізти? Походу, що не можу. Ну, тоді прийдеться робити так. Зберегти гру. Це, типа, показує, що не можу зараз зберегти гру, да? Так, я взяв 5 патронів. Нам треба сюди, но нам ніхто не заважає зайти ще сюди і подивитися, що тут у нас по обстановці. Може, тут є якийсь прикольний лут, який можна було знайти. Коментарі розробників. Золоті кіноплівки. Ви розблокували один із епізодів коментарів розробників. Його можна приглянути зараз або пізніше з головного меню. Увага, спойлери. Коментарі містять докладніше обговорення деталі сюжету, включаючи кінцівку. Ті, хто грає в перший раз, можливо, захочуть пройти гру перед переглядом. А, окей, хорошо, ми тоді все подивимося в кінці. Надіюсь, воно сохранилось. Воно мало би сохранитись. Я, в принципі, я, бля, не знаю, мені є бажання записати прямо проходження, але я не знаю, як воно ще записується, може це фігово взагалі буде. Не знаю, мені поки що подобається максимально. Труп, що у нас є, тішечку з кремом. Ну, у мене хілка, вроді, практично повна. Камера, це у нас сейф-зона, я так розумію. Тут так немає, да, кнопки «Сохранити»? А, ні, от є кнопка «Зберегти». Боже, я хочу зберегти зараз. Ласкаво просимо. Нове зображення. Зря я нажав. Наверно, зря я нажав, тому що в мене щось могло підвиснути. Офігеть, урон, офігеть. Боже. Перезаряди. Коротше, треба спочатку глушити. Потім вже стріляти. Просто я так і не зрозумів переключення, які клавіші за що відповідають. Що написано було? Трошки на ці надписи неудобно наводитись. Мені треба патрони. Кстати, де патрони? А, 6. Якщо помітиш у воді мутанта, то треба з ним щось зробити. Я не встиг прочитати, що. У мене 6 патронів. Ні, получається 8, у мене ще 2 запасних. Окей. Можна патрони? Труп. 300 доларів. Тут ще гроші, тут є ще валюта. У мене з патронами все печально. Stay up to bait. Так, у нас тут закрито, да?
Нас тут закрито, нам стрілочка показує, що треба йти в ту сторону. Я не знаю, бігати, по-моєму, в цій грі можна. Нас бігати на контрол, оказується, я не знаю, чого я це не знайшов в... В... налаштуваннях. Може, я не уважно дивлюсь, скажу, все так і є. Но бігати у нас не на shift, як це обично, а на контр. Тривога вимкнулася. Зараз буде якийсь повний трендець. У мене патронів мало. Ну все, га. Вже, йобне, мене ще потушить. Лом, швидко. Поки вони за це гокані, треба їх перебити. Так, долари. Мені треба патрон на револьвер, дуже срочно. Долари, яка ще штука. Боже, це воно щось, походу, зірвається, да? Щось горить у нас. Так, боже, не то нажав. А в мене немає патронів, щоб його зірвати. У мене по нулях. А, я понял. Я понял. Щас буде весело, у мене хілки почти немає. Тихо. Все, я розібрався, як, в принципі, це удобно переключати. Їбай, так натурі, спочатку краще їх цегокати. Спочатку треба блочити електрошоком. Коротше, блядь, сложно комментировать, играть, ще читати. Нове завдання в медичний центр. Я біжу, подожди, патрон, револьвер, перезарядка, швидко, контр, я біжу. А, просто нажати можна... Коротше, можна просто нажати, він буде сам бігти, може не зажимати кнопку. В принципі, це доволі таки удобно. Клас. О, ні, ти в пасі, треба спробувати відкрити вихід. Чувак, як? Так, зараз буде якась фігня у нас. Едрю Райан, то скажи мені, друже, які мерзотники тебе відправили? Вовки із КДБ або шкали із СРУ? Чувак, я просто з літака розбився. Послухай, захват це тобі не затонулий корабель, який може грабанути, а Едрю Райан не наївна дівчинка, яку уряд може обвести навколо пальця. На цьому все, гудбай або до побачення, будь-якою мовою, якою забажаєш. Клас, зашибісь. Вони щось розіб'ють стекло. Ну давайте, удачі, я вам не буду допомагати. Тікаємо звідси. Куди тікати? Куди? О, їбать, відкрив двері. Хорошо, нам сюди. Заходимо. До медичного чогось там. Так, гра збережена, все чудово. Розбережна. Ось ти і познайомився з Ендрю Райаном, кривавим королем захвату. Будь він здоровий. Тепер шукає доступ до аварійного виходу. Нове здання за зоною надзвичайного доступу. Коротше, я думаю, ми на цьому ще зупинимося. Я не знаю, чи буде ця серія. Якщо буде, то я не знаю коли. Коротше, гра вроді як прикольна. Мені зайшла. Ну, в принципі, на цьому, наверное, будемо прощатися. Мій мікрофон був інскрін, дякую за перегляд. Надіюсь, це відео набере хоча б 10 переглядів. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.